Рада міністрів закордонних справ Євросоюзу ухвалила остаточне рішення щодо виділення додаткових 5 мільярдів євро на військову підтримку України у межах Європейського фонду миру. Про це повідомляє прес-служба МЗС України за результатами засідання Ради міністрів ЄС, у якому також взяв участь глава української дипломатії Дмитро Кулеба. Зокрема, Кулеба закликав європейських партнерів якомога швидше ухвалити всі необхідні рішення для збільшення та прискорення постачання зброї та боєприпасів для Збройних сил України, а також розвитку оборонних індустрій Євросоюзу та України. Він також подякував Чехії за своєчасну ініціативу із закупівлі артилерійських боєприпасів для України та, звісно, усім державам-членам ЄС, які вже зробили свої внески для її втілення. Давайте послухаємо Кулебу. Закликаю тих, хто ще міркує над внесками, зробити їх якнайшвидше. Це стосується не лише чеської ініціативи, але й кількох інших подібних ініціатив. Кожен день має значення. Кожен день має значення, тож Кулеба також наголосив, що погрози Росії на адресу членів НАТО і ЄС свідчать якраз про те, що президент Володимир Путін прагне розширювати агресію і додав, що підтримка України є єдиним способом завдати цим планам удару. Глава МЗС України підкреслив, що українські військові зараз є єдиною лінією європейської оборони проти агресивної путінської Росії, яка прагне знищити не лише Україну, але й Європу та нормальне життя мільйонів європейців. Український солдат – єдина надія Європи на збереження миру. Не повинно бути жодних обмежень чи затримок у забезпеченні українських військових усім, чого вони потребують, щоб зламати хребет російським окупаційним військам на українській землі. І що ще важливо, міністр також зазначив, що Україна виконала усі 4 кроки, визначені Єврокомісією у межах пакета розширення. Він також висловив сподівання, що Єврокомісія та держави-члени ЄС об'єктивно оцінять прогрес України та таки ухвалять рішення, необхідні для практичного початку переговорів про вступ до Євросоюзу. Окремо очільник МЗС привітав, до речі, і ініціативу президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн щодо використання прибутків від заморожених російських активів для закупівлі військового обладнання для України, про яке ми також вже говорили. І на думку Кулеби, союзники мають також зараз знайти необхідні і правові підстави та політичну волю для використання не лише доходів, а й, власне, самих активів. І я тут погоджуюся, було б дуже непогано, щоб нарешті Росія почала відповідати за всі свої злочинні дії в Україні. А зараз, знаєте, повертаючись до того, що тільки Збройні сили України можуть дійсно зараз боротися проти кривавого путінського режиму і давати відсіч агресії російській та армії Російської Федерації. Тому хочу лише нагадати, що, як бачите, нам своє робити, попри те, що відбувається зараз у великій політиці, а це означає, що нам треба продовжувати підтримувати сили оборони та наших світлих і непереможних воїнів, які, нагадую, продовжують щодня, щохвилини боротися з російською армією і продовжують робити все можливе і місцями навіть неможливе для того, щоб захистити вже сьогодні, як ми розуміємо, не тільки Україну, хоча це першочергово, але й захистити всю Європу. Тому що тільки Збройні сили України можуть поставити крапку у цій страшній війні і, в принципі, показати росіянам, що в них немає шансів захопити ані Україну, ані Європу. Але для цього, звісно, їм потрібна підтримка, віра у них, ну і, звісно, потрібна зброя. Тож поки Європейський Союз шукає цю зброю, а Америка шукає кошти для того, щоб допомогти нам з вами, ми ж давайте продовжувати підтримувати сили оборони та донатити на потреби сил оборони.